Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. І в таку спеку хочеться заховатися під затінок, побути там, під кондиціонер, особливо, що стосується ресторанів, кав'ярень, відповідних закладів, щоб прохолодно і гарно було. Але скільки людей, стільки, як то кажуть, подобання, комусь хочеться на вулиці посидіти. Ресторанчики під відкритим небом, тераси, а гарно. А коли ще розпилять ту водичку, щоб тобі красиво було і не пекло на голову. От менше з тим, люди дійсно собі влаштовують такі вилазки, грубо кажучи, саме за столиками сидять, відпочивають просто неба. Так от, час у цих літніх майданчиків в розпалі в самому. І ви знаєте, київська влада видала рестораціям майже 700 дозволів для встановлення тих самих терас, де ми любимо сидіти, пити каву або перепочити, поїсти. Так от, ці тераси мають влаштовувати, будувати відповідно закону і відповідно нормам. А чи всі їх дотримуються для того, щоб було і за законом, і комфортно відвідувачам. В цій системі і в цій темі розбирався наш кореспондент Петро Кузик. Він вартовий і зараз на прямому включенні. Петю, скажімо так, як дотримуються оцього благоустрою ресторатори? Доброго ранку, друзі. Ще раз скажу, що ці 700 дозволів на розміщення літніх майданчиків – це досить велика кількість для Києва. Раніше стільки не було, а видали їх тому, що через те, що є певні карантинні обмеження, максимум ресторанів, кафе, барів хочуть розмістити своїх відвідувачів на відкритому повітрі. І додам, що я днями був у Чернівцях, там на центральній вулиці міста, вулиця Кобилянська. Теж пішохідна зона і розміщено кілька десятків нових літніх майданчиків для того, щоб розмістити відвідувачів саме на вулиці. Зараз я в Києві на вулиці Саксаганського. Ще донедавна це була суцільна пішохідна зона, але через те, що на сусідній вулиці зараз ремонт дороги, тут пустили транспорт, і от на тій стороні там літні тераси розміщені буквально на асфальті, а ось тут, за моєю спиною, літній майданчик на тротуарі. Він фактично мав би займати тільки частину тротуару, але якщо ви бачите, він повністю займає весь тротуар. І для того, щоб мали можливість пройти пішоходи, тут буквально винесли ось таку доріжку на асфальт біля проїжджої частини, куди запустили транспорт. Але скажу, що є вимоги, згідно яких мають розміщуватися ці майданчики, літні тераси. І для проходу пішоходів тут на тротуарі має бути 1,80 м. Мій колега Артем Івченко проїхався Києвом з рейдом і перевірив, чи дотримуються цих вимог і чи комфортно відвідувачам на таких літніх майданчиках. Дивімося. Спочатку 2021 року київським рестораторам дали більш ніж 700 дозволів на встановлення літніх майданчиків. А от я хочу перевірити, чи відповідають вони елементарним стандартам. У мене є рулетка, тому зараз будемо перевіряти. За правилами благоустрою, такі майданчики мають відповідати багатьом критеріям. Основні – розміщення майданчика в межах фасаду будівлі, прохід для пішоходів на тротуарі має бути не менше за 1,80 м, а також присутній доступ для відвідувачів з обмеженими можливостями. Таких правил мають дотримуватися в усіх містах. Та для початку хочу дізнатися, як українці відносяться до літніх терас. Як вас звати? Заур. Заур, скажіть, будь ласка, літні тераси, так чи ні? Так. Чому? Мені кажеться, комфортно на відкритому воздухі сидіти. Звісно, прохолодно сидиш на вулиці, комфортніше, ніж всередині. Вечірочок. Прохолода, так? Да? В плюс 36, чи скільки у нас там зараз? Ну що, йду на їхню перевірку. Так, до найближчого стільчика. Дивимося. Панове, да тут 3,30 аж. 3 м 30 см. Ходи не хочу. Тобто всіх правил дотримуються. 4 м 80 см людей тут є, можуть ходити абсолютно спокійно. Так, а що це тут у нас? Має бути. От зараза. Все правильно.
1,80 є. До речі, поки інспектував літні майданчики, помітив цікаву тенденцію. Тераси не встановлюють, а просто ставлять стільчики, столики. І все. На вигляд атмосферніше, ще й мороки із встановленням гігантських терас менше. Ну гляньте, ну краса, прямо київський Нюрнберг. Та як виявилося, правил дотримуються не всі. І що? 1,70 м. 10 сантиметрів захапили собі. Піду запитаю, як так сталося. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це ваша літня тераса? Так. Скажіть, а ви кожного ранку виставляєте стільчики самі, так? Ага. А ви знаєте, як має бути за правилами? Насправді, точної дистанції не знаю. 1,80 м. Майже 2 метри. Але у вас немає там 1,80 м. Так, я бачу. Так що ж ви так поставили? Ну, переставимо зараз. Колективними силами робимо перестановочку. Трошки його отуда давайте. Ось, да, і ще, отак от можна, ще от сюди давайте, да. О, зараз ми все зробимо, буде по феншую. Усе ж краще, ніж потім платити штраф за порушення правил від 850 гривень і аж до понад 5000. Щоб ви розуміли, тут ще й машини стоять, якби. Машина, прохід, ось ці клумбочки. 1,60 м, ось якщо подивитися, ну ладно, 1,70 м. Так, я йду до адміністратора. А ось, до речі, і вона. Знайомтеся, Віталіна. Разом йдемо робити повторні заміри. Не вистачає місця пішоходам. Наскільки мені відомо, то 1,5 м. При вас відкриваю, і що ми бачимо? Ми бачимо те, що прохід для пішоходів, бачиш, написано? Прохід для пішоходів на тротуарі не менше 1,80 м. Да, тобто це офіційно, з офіційними правилами. А коли переставите? Я думаю, що сьогодні-завтра. Здебільшого ресторатори правил дотримуються, а ті винятки, на які я натрапив, свої недоміри виправляють. Адже літні тераси – то, звичайно, добре, але й пішоходам ходити десь треба. Ось як насправді все працює. Поки ми дивилися сюжет, ось тут на Контрактовій площі, на вулиці Сагайдачно, я звернув увагу на те, що всі пішоходи, які тут проходять, для них досить незручно те, що їм доводиться обходити літній майданчик і фактично йти проїжджою частиною. Ось, але маємо те, що маємо. І до іншої теми. Сьогодні в Києві відкривають особливу виставку. Вона називається «Крим. Літній сезон. Те, що в нас не забрали». Особлива виставка тим, що там представлені експонати, які належать кримчанам. Вони їх вивезли з Криму після того, як Росія анексувала півострів. Сама виставка буде відкрита о 19-й годині, але глядачі проєкту «Твій день» мають ексклюзивну можливість побачити ці експонати раніше. Дочекайтеся прямого включення об 11:50. Всім привіт, я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube-каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.